ходив до лісу, зрізував кулу, бабуся варила її, і ми їли. Але потім так болів животик, так нудило, що розгадувати страшно. А ми їли цвіт акації, щипали травичку і поволі вмирали. Учні Крихівецького ліцею читають спогади своїх однолітків, які жили 90 років тому в часи Голодомору, влаштованого радянським тоталітарним режимом. У такий спосіб, кажуть школярі, вирішили вшанувати тих, хто помер від нестачі їжі, а це мільйони українців. Певна річ, що ми не зрозуміємо так, як було тим людям, але напівсвідомості можна розуміти, наскільки це важко. Їсти кору дерева, глину. Люди вживали не всім, чим могли. В нашій історії дуже тяжкі часи. Школярі зробили тематичну інсталяцію, показали, які страви були змушені їсти українці, аби вижити. Кожна річ має свою символіку. П'ять колосків – це символ Голодомору. Млинці, які вироблені без муки. Люди в часи Голодомору, вони їх готували з всього, чого бачили. Українці тоді гинули не те, що цілими родинами, вимирали вулиці. Найбільше мене вразило те, що всіх мертвих кидали в одну велику яму. Це ніби для мене такий символ, що все було настільки погано, що приходилося так ховати людей. А ще, каже Софія, що між подіями 30-х років і сьогоденням багато спільного. Читаючи ці спогади очевидців Голодомору, мені спадає так на думку ці історії людей з Маріуполя, з східної частини України, які знаходилися під окупацією і також в підвалах не мали нічого пити, нічого їсти. Навіть в голові не вкладається, як може в нашому столітті, 21-му, бути такий жах. Російські окупанти чинні так, як їхні попередники колись з органів ОГПУ, які проводили вилучення продуктів, харчування, що й зараз окупаційні війська проводять доволі часто щодо українського мирного населення, вилучаючи засоби до існування. Водночас, як і в 32-33 роках, органи ГПУ виставляли своєрідні збройні кордони, які не дозволяли потрапити у райони, де не панувало голоду, для того, щоб врятувати себе. Сьогодні теж ми бачимо перешкоди для українців покинути, хоча б для того, щоб врятувати себе, власну свою родину. Голод 32-33 років був штучно створений керівництвом Радянського Союзу на чолі зі Сталіним, аби знищити українців як націю. Прикриваючись планом хлібозаготівель, у людей забрали не лише зерно. З хат вигрібали все їстівне, що могли знайти червоні терористи. Задіювалися військові загони, місцеві органи влади, які проводили вилучення зерна. Тих, хто не міг виконати хлібоздачу, тобто проводилися обшуки, розвалювали навіть будівлі, для того, щоб там в стінах знайти заховані продукти. Коли, наприклад, село не виконувало план, тоді вони записували на чорну дошку, і це фактично було повністю закрита місцевість. Села, де люди не могли ні виходити, вони були обмежені фактично повністю, не могли покидати цих територій, поки вони не виконали план, і тим самим вони були такі, тобто шансу врятуватися в них не було. Терор голодом – ніщо інше, як геноцид українського народу. Навесні 1933-го в Україні щохвилини без їжі помирало 17 людей. Найбільше жертв у сучасній Харківській, Київській, Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Черкаській, Житомирській та Одеській областях. Деякі історики називають цифру приблизно до 10 мільйонів людей, які загинули внаслідок цього голоду. Це ми говоримо тільки про число, які загинули, але ми маємо також розуміти, скільки, яке число було ненароджених дітей, які страшні були демографічні втрати. Найбільший цинізм в тому, кажуть історики, що ця трагедія сталася в країні, яка споконвіку годувала хлібом майже весь світ. Загалом Україна пережила три голодомори. Крім 32-33 років, ще в 1921-му, 23-му та 1946-47-му, під час яких також загинули мільйони українців. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.